Шановні. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Слава Богу, скінчилася тривога. Можна ще встигнути трошки попрацювати на нашій лекції. Так, я відчуваю, що мене гарно чутне. Так? Так, все добре. Добре. Ну що, я тоді запускаю лекційний матеріал і ми йдемо далі по нашому плану. План лекції у вас є, доступний у спільній теці, можете бачити. Сьогодні ми займемося моделями. Моделі загроз, моделі порушників безпеки. Трохи пройдемося по законодавству України. Треба сказати, що на сьогоднішній день законодавство України надзвичайно розгалужене у галузі кібербезпеки. Почалося це приблизно із другої половини 90-х років. Напрацювання йшли дуже активні. І сьогодні ми маємо не тільки закони, які мають, скажімо, і кримінальну галузь, кримінальну гілку, вони мають і таку форму, як державні стандарти України, держстандарти України, які далеко випереджають багато країн світу у цій галузі. Галузі кіберпростору, захисту кіберпростору України, безліч термінів встановлені, визначені, достатньо вже так відшліфовані і виставлені у цих законодавчих актах. Я постараюся, якщо сьогодні вдасться, якщо ні, наступного разу познайомити із термінологією, щоб ви знали, що якщо нам потрібно визначення якихось понять у галузі кібербезпеки, у галузі захисту кіберпростору, інформаційних систем, інформаційно-комунікаційних систем, ми можемо сміливо звертатися до законів України, до держстандартів України, і там все це вже є. Всім цим можна вже користуватися. Ну що, я зараз відкриваю мій матеріал, і ми рухаємося далі. Зараз у вас на екранах початок нашої другої лекції. І тут ви бачите знайому картинку, яку я демонстрував минулого разу. Ще раз, коротенько. Сьогоднішня тема наша присвячена моделям. Моделям захисту інформаційної системи. Із визначення загального, що таке модель. Модель – це є невичерпний опис об'єкта дослідження, ніхто вичерпного опису і не вимагає. Тобто модель – це є невичерпний опис об'єкта дослідження, який висвітлює певну кількість властивостей об'єкта і його характеристик, які дослідник вважає суттєвими для набуття уяви про об'єкт у поточний час. Ось модель. Модель симетричної криптосистеми перед нами. Мова йде про те, що існує джерело повідомлень, яке бажає конфіденційно передати повідомлення на сторону отримувача через відкритий незахищений канал зв'язку. Від кого захищаємося? Від того, кого називають криптоаналітик. Це певний суб'єкт інформаційної діяльності, який не має легальних прав на ознайомлення із текстом повідомлення, але він намагається перехопити те, що циркулює у каналах зв'язку. Для того, щоб виконати таку роботу, джерело обирає або генерує ключ, вводить його у шифратор. На перший вход шифратора вводить числові образи повідомлень, які переробляються у шифраторі, як у процедурі, у алгоритмі, у криптограму, ці маленькі. Та криптограма посилається через відкритий незахищений канал на сторону отримувача. Її, вважаємо її, може перехопити і перехоплює криптоаналітик. Для того, щоб криптограму на стороні отримувача розшифрувати, потрібен ключ. Або копія ключа, на якому було зашифрування. Ось ця копія ключа якимось чином передана на сторону отримувача. Вона вводиться на другий вхід дешифратора. І після обробки отримуємо на виході дешифратора послідовність числових образів повідомлення. Якщо отримувач у нас
обчислювальний процес, який вже займається обробкою цих даних, то йому не потрібно перетворювати це у форму літер, які є читабельним текстом. Йому достатньо чисел працювати з тими числами. Якщо людина-оператор є отримувачем, то для людини-оператора, якщо це текстове повідомлення, потрібно перетворити ще у текстову форму. Ну, наприклад, за допомогою таблиці ICII, American Standard Code for Information Interchange, наприклад, популярна таблиця, яка первинне кодування виконує. Ну що, найвелика проблема тут була передати ключ зі сторони відправника на сторону отримувача. Ця проблема вирішена була приблизно на рубежі 1970-80-х років американськими вченими-математиками Діфі і Хелманом. Про це ми пізніше поговоримо. Перед вами симетрична криптосистема. Вона має назву, модель симетричної криптосистеми, вона має назву симетрична тільки тому, що однакові зусилля потрібні для зашифрування і для дешифрування. І має вся система один єдиний ключ. Як ліворуч ви бачите ключка, так і праворуч. Той же самий ключ має бути застосований для дешифрування. В цьому і полягає симетричність. Приклади симетричних криптосистем сучасних. Ви на лабораторних роботах знайомитесь із симетричними криптосистемами, ну, які мають академічне значення для вивчення цих тем. Шифр Цезаря, шифр гамірування, шифр Тритеміуса, вони є симетричними, вимагають одного ключа і того ж для зашифрування і для дешифрування. Тому і полягає симетричність. Дії при шифруванні і дешифруванні є симетричними і дещо протилежними, тобто функції, функціональне перетворення, пряме функціональне перетворення на шифруванні обов'язково мусить мати зворотнє, обернене функціональне перетворення при дешифруванні. Приклади сучасних криптосистем симетричних. Ну, найпоширеніший, який працює і досі, DES, Data Encryption Standard. Це перший стандарт національний взагалі в світі, національний стандарт Сполучених Штатів Америки, який був прийнятий у 1974-5-6 роках десь приблизно. І з тих часів працює і обслуговує інтереси дуже багатьох користувачів у світі. Справа в тому, що на сьогоднішній день він вже 23 роки не є стандартом. Йому на зміну прийшов стандарт AES, Advanced Encryption Standard. Але DES досі є достатньо потужним і немає прямих математичних підходів до розшифрування повідомлень. Тільки brutal force attack, тобто грубий перебір можливих варіантів ключів, призводить до розшифрування тих чи інших повідомлень. Експерименти і практичні експерименти з одиначним DES, вони виконуються і показують на останнє десятиліття приблизно 30 хвилин криптостійливості. Тобто, якщо дуже бажати, мати можливість створити систему комп'ютерних розшифрувальників приблизно там до кількох тисяч комп'ютерів, мати фінанси на оплату таких робіт приблизно там кілька мільйонів доларів, то можна за півгодини розшифрувати власне повідомлення, зашифровані криптоалгоритмом DES. Хоча він сьогодні не є вже ні стандартом, ні якимось рекомендованим. Він рекомендований as is. На свій страх і ризик його використовують дуже багато систем у світі. І при цьому вони виконують балансування між потрібним рівнем безпеки, який забезпечується при використанні алгоритму DES півгодини, 30 хвилин, і
потрібними фінансовими витратами на досягнення криптографічного захисту даних. Тобто балансування це дуже важливим є аспектом. Воно просто убезпечує від витрат зайвих ресурсів, фінансових ресурсів на досягнення певного рівня інформаційної безпеки. Тобто, якщо виконувати банківську транзакцію, які щодня мільярдами виконуються у всьому світі, то півгодини захисту достатньо, як правило, для того, щоб передати за якісь там мілісекунди, передати банківське доручення до банку, виконати операцію, банк встигає за мілісекунди, і після того закриває справу, і все. Навіть через півгодини, якщо хтось розшифрує ті повідомлення, дізнається, що суму, яку треба було перевести, з якого рахунку на який рахунок. Якщо це не шкодить підприємству, скажімо, чи користувачам, то можна цим і користуватися. Однак розробники цього криптоалгоритму є люди прості, як селяни і прямі. Якщо потрібно підсилення, вони його зробили і назвали його Double DES і найрозвинніший варіант Triple DES. Ось ви бачите, потрійний DES. Три рази використовується Data Encryption стандарт для того, щоб зашифрувати одне повідомлення. Його спочатку шифрують на одному ключі, потім дешифрують на другому ключі, а потім знову зашифровують на третьому ключі. Все. Ми використовуємо не один ключ 64 біти, а, скажімо, три ключі. Разом 192 біти. Да, це в три рази більший обсяг ключової інформації, яку треба захищати і ховати, приховувати від сторонніх. Але ж, 192 двійкових символи або 64, різниця не дуже велика. І витрати на їх зберігання і обробку не дуже великі. Але що досягається? Досягається підвищення криптостійливості, ну, розрахунково у два рази. Якщо там експерименти доводять півгодини криптостійливість, то тут обіцянка є така, математичні розрахунки обіцяють 60 хвилин. Це набагато сильніше. І взагалі не опубліковано ще досі жодних успішних повідомлень про успішне втручання у криптосистеми із використанням або DES, або потрійного DES. Зараз масово у поточних виробництвах, які виробляють і розповсюджують по світу комунікаційне обладнання, якщо потрібно там застосовувати криптографічні захисти, там масово використовується потрійний DES. Наряду з іншими, наряду з АЕС і так далі. Приклади старих криптоалгоритмів. ГОСТ СРСР 28147-89 року. Він залишився у Російській Федерації. Вони його модифікували от посеред 90-х років. Останній, скажімо, піск на цю моду був у 2009 році, коли Україна і Росія прийняли спільний міждержавний стандарт на основі того ГОСТу СРСР 89-го року. Дуже сильний стандарт був тоді. Він і сьогодні доволі сильний. Але Україна із 2014 року, масово відмовилася від всіх спільних таких подібних криптоалгоритмів із Російською Федерацією. І ми маємо чим користуватися. Не просто там АЕС, там Triple DES, це масово використовується. Але рекомендовано масово застосовувати держстандарти України. Ось ДСТУ перед вами, його назва 7624 2014 року. З цього самого часу Україна використовує власний стандарт симетричного криптошифрування, який має найбільш стійкі параметри серед стандартів світу. Можемо пишатися, цей стандарт єдиний в світі, симетричний стандарт, який має довжину ключа 512 бітів. Жодна країна світу не має ще такого стандарту, ще не досягла такого перетворення. Тобто криптостійливість системи
яка залежить від довжини ключа, від кількості ключової інформації, вона надзвичайно висока у цьому стандарті. Є і інші стандарти України. Ось Держстандарт України 7564 2014 року. Наголошую, Україна масово замінила всі системи криптографічні на своїй території, масово рекомендує використовувати їх. Це хеш-функція, обчислювання хеш-дайджеста, тобто текста певної конкретної визначеної довжини, який найвисоко ймовірно пов'язаний або відповідає якомусь висхідному тексту будь-якої довжини. Тобто текст будь-якої довжини – 1 кілобіт, 1 мегабіт, 1 гігабіт, 1 терабіт, будь ласка. Він зашифровується дуже швидко і перетворюється у короткий образ такого тексту під назвою «дайджест», «хеш-дайджест». Наприклад, популярний досі MD5 хеш-алгоритм має довжину 128 бітів двійкових символів. А ось цей український стандарт DSTU, наш стандарт з 2014 року, має діапазон від 8 бітів хеша, може генерувати до 512 бітів. Тобто це теж надзвичайно високі характеристики у порівнянні із тими, що популярні в світі на сьогодні. Тобто є чим цікавитися в Україні на цю тему захисту кіберпростору. І треба цікавитися і знати, що є не тільки ці стандарти, а є ще інші, з якими я вас пізніше познайомлю. Тепер переходимо до моделі асиметричної криптосистеми. Про що йде мова? Мова йде про те, що існує незахищене середовище спільного доступу. Ось тут воно таким чином показано. Відкритий канал, безліч ліній зв'язку віртуальних між користувачами. Ось тут існує незахищене середовище спільного доступу для багатьох користувачів. Багато користувачів – це так. Користувач А, позначимо їх. Користувач Б, користувач С, Д, Ф, І і так далі. Багато користувачів. Розраховано це на мережу комунікаційну. Що ще ми бачимо? Ми бачимо, може існувати тут довірена третя сторона, яких довіряють всі користувачі, і яка може постачати користувачам пари ключів. Саме пари ключів. В чому полягає асиметрія асиметричної системи? У тому, що для зашифрування потрібен один ключ, а для дешифрування потрібен інший ключ, який математично пов'язаний із першим ключем. Тобто, якщо на одному ключі зашифрували повідомлення, то розшифрувати на ньому ж це повідомлення уже неможливо. Алгоритм створюється саме таким чином. Чому і як, ми ще побачимо далі. Не сьогодні, а на наступних лекціях. Де зберігаються ключі? Пари ключів мають певну роль. Один ключ є приватним, призначається приватним, секретним і зберігається у секретному сховищі у кожного користувача. Він і тільки він його знає, і він тільки він ним користується, нікому його не довіряє і не показує, не демонструє. Інакше ключ буде скомпрометований. Другий ключ має назву публічний ключ або відкритий ключ. Як правило, у сьогоднішньому світі відкриті ключі зберігають підконтрольно вбудованими у тіло сертифіката відкритого ключа. Як правило, Certification Authority, тобто центри сертифікації і генерації ключів, генерують пари ключів на певних носіях і, скажімо, на певному носії видають ключ секретний, приватний користувачу, ну а ключ публічний вбудовують у сертифікат відкритого ключа і поміщають його у спеціальне сховище, спеціальну бібліотеку сертифікатів відкритих ключів. Ті ключі, ті сертифікати, які є валідними на сьогодні, на період часу, якими можна користуватися, тому що є ще сертифікати, які мають спеціальну дату до початку експлуатації і не дозволить система їх використовувати. А є ключі, які
завершили період свого існування і легального використання, тоді система не дозволить і їх використання. Тобто є період валідності відкритого ключа, є період валідності такого сертифіката. Все це в сертифікаті, як у певному зібранні багатьох відомостей і про ключ, і про того, хто випустив емітента ключа і сертифіката, і про власника ключа. Багато-багато документів, багато інформації зібрано у сертифікаті. І це зберігається у спеціальному сховищі у бібліотеці. Наприклад, сервер відкритих ключів. Просто кажуть, зберігається на сервері відкритих ключів. І тоді користувачі можуть звертатися на сервер відкритих ключів за сертифікатом відкритого ключа того чи іншого легального зареєстрованого в системі користувача. Ось такі пари ключів у кожного користувача обов'язково присутні. Ще раз нагадаю, вони, пара ключів кожного, є математично пов'язаними між собою. Довірена третя сторона, якщо вона присутня, вона контролює без шкоди користувачам, контролює процеси обміну ключами, процеси інформаційного обміну там, і так далі, не втручаючись ні в інформаційну діяльність, ні в що. Тільки обслуговування, тільки функції обслуговування. Ну і сервер відкритих ключів. Він тільки надає доступ до сертифікатів відкритих ключів користувачам. Тепер більш конкретно. Модель асиметричної криптосистеми для виконання захисту конфіденційності. Ну, актори тут. Користувач А, користувач Б. Розглянемо. Ось із цієї системи багатокористувацької виберемо двох користувачів А і Б з їхніми парами ключів. І подивимося більш конкретно, детально на їх взаємодію. Користувач А, наприклад, роль відправник. Користувач Б, наприклад, має роль отримувач. Тобто, це означає, що відправник хоче відправити до отримувача певне повідомлення. Позначимо його М велике. Звісно, згадана мною таблиця первинного кодування ICII дозволяє, наприклад, вона дозволяє будь-яке літерне повідомлення, штабельне, перевести у образ, числовий образ повідомлення або послідовність числових образів, чисел із певних алфавітів. Ну, певний алфавіт обирається, в якому робочий алфавіт, в якому виконується перетворення. Нам доведеться математичними перетвореннями робити ці обробку даних. Таким чином, M текст перетворюється у повідомлення M. Черговий числовий образ, якщо там послідовність тих чисел, от M маленьке, подається на шифратор, на другий вхід якого подається публічний ключ отримувача. Увага, отримувача. На відміну від симетричної системи, асиметрична система вимагає від відправника зашифрувати повідомлення, що потрібно забезпечити лише це конфіденційність, зашифрувати на публічному, відкритому ключі отримувача, де відправник А може взяти публічний ключ отримувача. Він звертається до сервера відкритих ключів або, ну так, за сертифікатом відкритого ключа отримувача Б. Отримує сертифікат, звідти може вилучити сам відкритий ключ отримувача Б. Ось цей ключ, публічний ключ Б. На даній ілюстрації ми бачимо, що отримувач Б може мати своє власне джерело ключів Б, зберігаючи там приватний власний ключ і публічний ключ. І може передати сам публічний ключ до відправника. Як би там не було, ключ вводиться у шифратор. З іншого боку, вводиться число, яке несе частину даних, які треба зашифрувати. На виході шифратора отримується криптограма C, яка через відкритий незахищений канал передається на сторону отримувача. Підкреслюю, публічний ключ
Тому він називається відкритим публічним ключем, що його можна відкрито демонструвати у відкритому каналі, незахищеному каналі. Тому тут не позначено криптоаналітика, зловмисника, чи як його назвати. Він може перехопити і відкритий ключ, і дістати сертифікати відкритих ключів. Він може перехоплювати і криптограму всіх. Але за осяжний обсяг часу у нього немає змоги і ресурсів розшифрувати таке повідомлення, розшифрувати криптограму. Що відбувається далі? Криптограма попадає на сторону отримувача, попадає у дешифратор, на другий вхід якого дешифратора отримувач вводить власний приватний ключ. Ви бачите, він тут зберігається у нього у джерелі ключів. Приватний ключ свій власний вводить у дешифратор. Після дешифрування отримує повідомлення М маленьке. Якщо обробник є обчислювальний процес, йому цих чисел вже достатньо. Якщо є людина-оператор, то тоді потрібно ще додаткове перетворення за допомогою первинного кодування таблиці ICWI, наприклад, такої таблиці, перетворення у літери читабельні для того, щоб людина-оператор могла прочитати те повідомлення. Ось так відбувається захист конфіденційності повідомлення у каналі зв'язку. Але канал зв'язку дистанційним, ми бачимо тут, да? Ми можемо не обмежитися, ми можемо назвати, скажімо, канал розповсюдження інформації у часі, зберігання у сховищі даних. Зашифрували, заклали на зберігання. Через місяць звертаємося до тих даних у вигляді криптограми. І нам, щоб прочитати ті дані, потрібно розшифрувати. Ну, тобто, що у часі зберігання, що зберігання у каналі і розповсюдження на певній дистанції, відстані, все відбувається приблизно однаково. Конфіденційність забезпечена тим, що криптограму за осяжний обсяг часу ніхто не зможе розшифрувати, крім того, хто має приватний ключ Б. Ще раз нагадаю, два ключі кожного користувача математично пов'язані між собою. І ще одна особливість, ви її вже мали помітити, відправник не використовує власні ключі, тут нема такого. Асиметрична криптосистема дозволяє користуватися ключами публічними отримувачів. Відправник взагалі ніякими ключами власними не користується. От саме у такій задачі. Наступна модель. Якщо потрібно забезпечити конфіденційність, ми вже бачили. І якщо нам потрібно забезпечити перевірку цілісності повідомлення М, автентичності відправника А, достовірності, дійсності відправника А і конфіденційність повідомлення М. Що тут зміниться? Дивимося уважно. Знову ж таки, користувач А ось перед нами. Користувач Б, ось він, праворуч. Ролі ті ж самі. Уявімо, що користувач А намагається передати повідомлення. Він приймає на себе роль відправник. Користувач Б готується прийняти повідомлення, у нього роль отримувач. Користувач А, відправник, повідомлення М перетворює у числові образи, які потрібно потім шифрувати. І ось джерело ключів відправника А. Два ключі, публічний і приватний. Відправник на власному приватному ключі, саме секретному приватному ключі, зашифровує повідомлення, числові образи повідомлення у послідовність криптограм C, які попадають через відкритий канал на сторону отримувача. На стороні отримувача криптограми вводяться у дешифратор. Але на другий вхід дешифратора для дешифрування криптограм потрібно ввести другий ключ. В даному випадку публічний ключ
відкритий ключ, публічний ключ відправника А. Дивимося, він розповсюджується через відкритий канал, бо він відкритий, він може бути присутнім у складі сертифіката відкритого ключа. Це ніяк не нашкодить за обсяжний обсяг часу. Публічний ключ відправника вводиться в дешифратор. Криптограма C дешифрується, перетворюється у повідомлення M, числові образи M. Вважається, що якщо не було спотворень криптограми, то розшифрування буде правильним і використаний правильний ключ. Якщо отримувач є людина-оператор і їй треба прочитати текст, то числові образи M перетворюються у читабельне повідомлення M, і далі людина-оператор вирішує, якщо читабельне повідомлення може прочитати, то тоді тим самим і підтверджена автентичність відправника А. Бо тільки на його секретному ключі можна було все це зашифрувати, і тільки на його відкритому публічному ключі розшифрувати так, щоб можна було читати таке повідомлення, і щоб там був нормальний якийсь сенс, якийсь смисл. Окрім того, доведено автентичність самого відправника, автентичність повідомлення М, належність повідомлення М відправнику А. Доведена цілісність повідомлення М, ніхто не міг в нього втрутитися, бо криптограму ніхто не міг розшифрувати, окрім отримувача Б. Тобто всі ці характеристики, властивості, автентичність М, автентичність А, цілісність М підтверджена. Ще й виконана конфіденційність, тобто криптограму ніхто не міг за певний час розшифрувати. Деяка незручність у такій моделі в тому полягає, що повідомлення М може мати різну довжину. Тобто воно може містити різний обсяг даних. 1 кілобайт, 1 мегабайт, 1 гігабайт, 1 терабайт. Уявіть собі, що як різко буде змінюватися при цих умовах витрати ресурсів часу, енергії часу на зашифрування, на дешифрування повномасштабних текстів. Вже доволі давно цю проблему вирішили таким шляхом. Починаючи із революційних пропозицій математиків Діфі і Хелмана, яких я вже згадував, про використання у криптографії односторонніх функціональних перетворень, які принципово не мають обернених перетворень, зворотніх. Тоді, 40 років тому, було вже створено, і на протязі останніх 40 років використовуються так звані хеш-алгоритми, хеш-функції, які принципово створюють із будь-якого текста вхідного, будь-якого розміру короткі дайджести, образи первинного текста, образи, які високо ймовірно пов'язані або представляють висхідний текст. І саме ці короткі образи піддаються шифруванню у сподіванні, що не знайдеться іншого шкідливого тексту, корисного для зловмисників, які швидко можна підібрати, щоб дати колізію, співпадіння хеш-значення на реальному тексті і підробленому тексті. Ось ці колізії на сьогодні захищені є довжиною дайджеста. Ну, тобто дайджест найпопулярніший 128 бітів на сьогодні, 256 бітів і 512 бітів. Чим більше, тим менша ймовірність колізії, співпадіння текста реального, який ми хочемо захищати, із текстом, підробленим зловмисниками, так, щоб зловмисники із цього могли вилучити певну користь. Тому з'явилася наступна схема, наступний протокол, більш довершений,
В даному випадку ми зробимо варіант, розглянемо частковий, який виконує перевірку цілісності, перевірку автентичності текста і користувача відправника, окрім конфіденційності. І так, протокол перевірки цілісності та автентичності повідомлення М і автентичності відправника А з хеш-сумою без забезпечення конфіденційності. Бувають такі ситуації. Наприклад, керівник підприємства хоче преміювати своїх співробітників у філіалі в іншому, скажімо, місці і насилає туди наказ до бухгалтерії того філіала преміювати певних працівників. Там іде перелік працівників і йде суми премій, які керівник підприємства призначає. Це може бути несекретною інформацією. Ну, наприклад, нехай конкуренти дивляться, читають і заздрять працівникам цієї фірми. Наприклад, це, звісно ж, експлуатація людських пороків, але їх не варто експлуатувати, варто цього позбуватися. Але не секретне повідомлення. Важливо, що? Важливо, щоб ніхто не втрутився в повідомлення і не дописав туди ноликів, не додав до суми премій зайвих ноликів. Тобто потрібно так зробити, щоб цей наказ прийшов на підприємство, на філіал, і була б можливість і механізми, і інструменти перевірки, що він не змінений по дорозі. Відбувається тут що? Знову, користувач А має роль відправник, користувач Б має роль отримувач. М – текст повідомлення, читабельне, перетворюється у послідовність числових образів, чисел М, які піддаються хешуванню. Тобто отримується хеш-значення H, H, як хеш-сума на черговому числовому образі M. Ось цей H і зашифровується на приватному ключі відправника. Приватному ключі відправника, секретному ключі. Криптограма C відправляється на конкатенатор, який виконує роль об'єднувача. Він об'єднує сам текст M, маленький, числовий образ, із підписом хеш-значення цього числового образа. І ось ці пари, конкатеновані, збільшена кількість даних трошечки, до числового образа M додається хеш-дайджест C. Це відправляється в такому вигляді у канал зв'язку. Може бути перехоплено криптоаналітиком. На приймальному боці отримувача попадає спочатку у розподільник, який відділяє M, відкриту частину, не зашифровану, на один напрямок, і на інший напрямок відділяє C. Власне, є цифровим підписом. C є цифровим підписом для M. На дешифратор. C поступає на дешифратор, на інший вхід якого має бути поданий, що? Правильно, публічний ключ відправника А. Ось він, публічний ключ відправника А. Або прямо через канал зв'язку відправляється, або у складі сертифікату відкритого ключа користувача А. Після дешифрування криптограми C на виході дешифратора утворюється H, позначено зірочкою, тобто хеш-значення, яке пройшло через канал зв'язку і було утворено на передавальному боці. Відкритий текст M, числовий образ його, поступає на такий же самий хеш-алгоритм, де утворюється H, хеш-значення для M, вже на приймальному боці. Як тільки воно утворено, виконується їх порівняння. Вони мусять співпасти. Якщо вони співпали, то тоді, цілісність, невтручальність текст M підтверджено. Будь-яке втручання в текст M призведе до неспівпадіння двох хешів. Один зашифрований на передавальному боці, а один отриманий на приймальному боці. Тобто, якщо вони не співпали, то тоді
Висновок – ні. Кіберінцидент оголошено, треба розслідувати, що відбулося. А якщо вони співпали, то тоді так, підтверджена цілісність, підтверджена автентичність повідомлення М, підтверджена автентичність відправника А, тому що використовувалися його ключі, обидва його ключі, приватний і невідкритий ключ, публічний, з хеш-сумуванням. Але тут без забезпечення конфіденційності повідомлення, бо повідомлення за його відкритими, скажімо, значеннями М, числових образів, можна прочитати. Ну і нарешті модель, яка показує повний комплекс криптографічного захисту з усіма властивостями, які вже раніше названі, ну принаймні з властивостями, які на попередній схемі названі, і з додаванням конфіденційності. Конфіденційність – це зашифрування. Нам потрібно відкриту частину або все разом зашифрувати на чому? На ключі публічному отримувача. Для цього ми додаємо ще один шифратор і дешифратор. І так, у користувача А, наприклад, як варіант, його роль відправник, так? Ми маємо тепер два шифратора. Шифратор просто, той, який ми бачили раніше, і додаємо шифратор, позначимо шифратор 1. А у отримувача, користувача Б, додаємо дешифратор 1. І ви бачите тут контур шифрування-дешифрування, так? Використовує публічний ключ отримувача для зашифрування і приватний ключ отримувача для дешифрування частини або всієї контейнованої послідовності даних. Знову ж таки, повідомлення М перетворюється в числові образи. Числові образи кешуються, утворюючи короткі дайджести, короткі тексти, які високою, ймовірно, пов'язані з висхідним текстом. Оці дайджести зашифровуються на приватному ключі відправника у криптограмі C. Криптограма C конкатенується із своїм відкритим текстом, для якого створювалася криптограма C, і потім зашифровується у шифраторі 1 на публічному ключі отримувача. І криптограма, вже позначимо C1, передається через відкритий канал на сторону отримувача B. Попадає в дешифратор 1, де дешифрується з допомогою приватного ключа отримувача. І далі MC, пара чисел, попадає у розподільник. І розподіляється M, відкритий текст, в одному напрямку, а C на дешифрування, в дешифраторі, як і було по попередній схемі. На другий вхід дешифратора подається публічний ключ, відкритий ключ відправника А. І після дешифрування утворюється H, позначимо зірочкою. Власне, це та хеш-сума, яка була утворена на передавальній стороні, ось ця хеш-сума, і пройшла подвійне шифрування, як ви бачите, через канал зв'язку. До неї ніхто не міг навіть доторкнутися через подвійне шифрування. І вона може розглядатися тут як певний еталон, присланий нам із передавальної сторони. А що з цим еталоном треба порівняти? А ось М, числовий образ відкритого текста, подається на хешування, отримується вже хеш-значення на приймальному боці. І оце хеш-значення H порівнюється із H-зірочкою. Якщо вони не співпали, то оголошується кіберінцидент і все, треба повторюватися або виконувати процедуру відпрацювання кіберінциденту, яка має бути заготовлена заздалегідь у плані відпрацювання кіберінцидентів. А якщо співпало, то тоді так. У нас автентичність повідомлення М підтверджена. Автентичність відправника А підтверджена, бо його ключі використовувалися, тільки його ключі. Цілісність М підтверджена, ніхто не міг втрутитися у відкритий текст М і змінити його. І плюс до того підтверджена конфіденційність, виконана конфіденційність передавання повідомлення. Ось така модель забезпечення криптографічного захисту в інформаційній системі, інформаційно-комунікаційній системі.
Зараз, щоб було цікаво, не так сухо, я хочу познайомити вас із алгоритмом Діфі-Гельмана, який майже на протязі 37, здається, років вже використовується в усьому світі. І є єдиним криптоалгоритмом, який не має математичних підходів до його розкриття. Тобто тільки використовується метод грубої атаки, перебір можливих варіантів, або більш такі витончені методи, наприклад, man in the middle атака. Атака людина посередині, яка втручається у комунікацію між двома сторонами, що комунікують, скажімо, сторона А, сторона Б. І якщо man in the middle йому вдасться втрутитися в цю комунікацію так, щоб комунікуючі сторони А і Б не помітили цього, то він може перехопити на себе ініціативу і розшифровувати все, що там пересилається. Ну, є свої додаткові дії, які захищають від цього. Ну, а сам алгоритм Діфі-Гельмана у своєму оригінальному поданні виглядає наступним чином. Ось оголошуються параметри обміну. А задача алгоритму Діфі-Гельмана – зняти ту проблему, що ми бачили тут на початку. Ось вона. Червоною стрілкою позначена. Проблема в чому? Як передати ключ К на сторону отримувача? Так, щоб його не перехопив криптоаналітик. Передавати у тому ж відкритому незахищеному каналі не можна. І у відкритому вигляді. Якщо у відкритому вигляді ключ буде перехоплений, криптоаналітик матиме доступ до всієї комунікації. Ця проблема алгоритму Діфі-Гельмана вирішена. Вона вирішена як назва непередачі ключа, там ключі не передаються. За своєю сутністю це операція узгодження єдиного секретного ключа на двох робочих місцях. Ось як це відбувається. Оголошуються параметри обміну. Велике, дуже велике, просте число. Розглядаємо такий варіант. Цей коментар я пропущу за браком часу, тому що числа прості бувають дуже особливі. Наприклад, числа Мерсена, коли мають структуру 2Q плюс 1, DQ менше, певне менше просте число. Ось такий варіант у нас тут і є. Візьміть 251, це просте число. Помножте на 2 і додайте одиницю, ви отримаєте 503, теж просте число. Саме такі числа мають назву особливі або сильні криптографічні числа, які використовуються часто в криптографії і в різних прикладних задачах. І так. Цей P503 задає нам алфавіт від 0 до P-1. Від 0 до P-1. Тобто від 0 до 502 в даному випадку. Це число не дуже велике, але для навчальних задач його вистачає поки що. Все засновано на малій теоремі Ферма. Вона дозволяє знайти ходи для побудови односторонніх функціональних перетворень. Це ми ще пізніше будемо розглядати. Це односпрямоване функціональне перетворення. І ось власний алгоритм. P обираємо велике, дуже велике, просте число, наприклад, 503. Обираємо W. W – це первісний елемент, всі степені якого, цілі степені, пробігають значення всіх ненульових елементів нашої множини, нашого алфавіта. І через степені, будь-які цілі степені W можна подати будь-який ненульовий елемент нашої множини. В цьому його якраз і користь для нас. Ці параметри оголошуються відкрито, і криптоаналітик їх знає теж. На першому кроці всього три кроки. На першому кроці користувач А генерує власний секретний ключ, в даному випадку, наприклад, 381. Користувач Б генерує власний секретний локальний ключ, 422, наприклад. Тобто це секретні ключі червоним кольором. Секретні. Вони нікому не повідомляються. Потім на другому кроці кожен із них, незалежно від іншого, отримує, обчислює власний відкритий ключ, який можна передавати на іншу сторону. Це первісний елемент W в степені секретного ключа локального за модулем P.
Ось 5 степені 381 зрівнюється з 87 за модулем 503. А на стороні B таким же чином отримується свій відкритий ключ 292. Таким чином, ключ B 292 переходить, передається на сторону B, на сторону А, а ключ А 87 передається на сторону B. Вони обмінялися відкритими ключами, які заховують і дуже гарно приховують значення секретного ключа. І далі третій крок – відновлення або узгодження секретного ключа, єдиного на обох робочих місцях. Ключ відкритий протилежної сторони підноситься до степені місцевого локального секретного ключа. 292 – це ключ B, підноситься у секретний ключ 381 користувача А. І отримуємо число 446. Аналогічно, 87 від користувача А підноситься до степені локального секретного ключа B 422. І отримуємо теж 446. Тобто одне єдине число. І це і є секретний ключ або ініціюючий вектор набір даних для генерування криптографічно гарного секретного ключа на обох робочих місцях. Але буде один і той же ключ. Одне і те ж значення. Ну, все, час наш вичерпано. Я не буду затримувати вас. У вас може бути ще заняття. Ці матеріали навчальні від назвою лекція 2 будуть викладені у нашій спільній гуглтенці з навчальними матеріалами, і ви зможете з ними познайомитися і почитати. Якщо будуть запитання, можете звертатися, задавати запитання, я на них буду відповідати і, скажімо, через Телеграм наш чат, і, скажімо, лічку особисто можна питати ще про щось, якщо цікаво. Ну і тут, якщо зараз є питання, я готовий на них відповісти. Якщо немає питань, то можете бути вільні. Дякую вам за присутність.